Хочеш потрапити на концерт Полякової прямо зараз? Тоді ходім зі мною. Одна з найбільш гастролюючих співачок української сцени Оля Полякова 13 травня дала приголомшливий концерт у міському палаці культури Кременчука. За весь виступ Ольга змінила 8 образів, якими вражала кременчужан та викликала захоплення. Вбрання, наближене до образу української лісової мавки, дуже вразило малечу, яка згодом просто засипала співачку квітами. Кременчужани невпинно танцювали під хіти суперблондинки, аплодували їй та були враженими концертом білявки. Ольга Юріївна – найкраща з усіх виконавець серед наших українських талановитих артистів. Ми будемо її відвідувати концерти завжди. Ми її любимо, поважаємо. Дуже класний концерт, мені подобалося. Дуже сподобалось. Навіть не думали, що концерт перевершить всі очікування. Зараз у захваті і прийдемо ще. Давав лиха за каблуком на сцені разом із Поляковою і танцівник, зірка телевізійного шоу «Танці зірками» Максим Єжов. Варто відзначити, що зріст танцюриста настільки ж високий, як і його почуття гумору. Я взагалі-то, я двократний чемпіон України, однократний чемпіон Азербайджану, в цьому році виграв чемпіон Турції по спортивно-бальним танцям. От. А так я просто Максик, охранник, подрабатываю иногда. Вот это у вас эксклюзив, я такого никому не рассказывал. Після концерту Оля фотографувалась з фанами, роздавала автографи та розповіла про подарунок від маленької шанувальниці, яка подарувала їй ляльку – копію співачки на сцені. Ой, сьогодні дуже красиво подарили у вас куклу, видели? Вообще повна копія моєго костюма, дуже красиво, акуратно зроблена, з косою, красиво. Кременчужане, спасибо вам огромное за то, что вы пришли ко мне на концерт, за то, что был такой горячий концерт, что все танцевали, все веселились, все пели. Вы пели, дети? Да. Какую вы песню пели? Все. Вот так, молодцы, это очень приятно. Анна Литвин, Виктор Петров, Кременчуцькі новини.